Вітаємо глядачі відеоблогу «Православ'я в Україні». Наша сьогоднішня бесіда присвячена другій заповіді Божій та тому, як її виконувати в нашому сучасному житті. Наші запитання сьогодні – до речника Української православної церкви протоієрея Георгія Коваленка. Вітаємо, отче. Вітаю. Отче, друга заповідь звучить, якщо можна, я зачитаю. Не роби собі кумира і ніякого зображення того, що на небі вгорі, і що на землі знизу, і що в водах нижче землі, не поклоняйся їм і не служи. Трошки довго, але, ну, в принципі, вона скорочена, як не сотвори собі кумира. І таке запитання, у нас в храмах багато зображень і того, що на небі, і внизу. Чи означає це, що ми зображуємо Бога і всілякі творіння в храмах, що ми порушуємо цю заповідь? Ну, по-перше, треба відрізняти куміра, ідола від образа, зображення. Тобто і заповідь дуже чітко говорить, що не треба робити, не треба поклонятися і служити. Скажімо так, церква, іконоборство перебороло досить давно. Але, можливо, треба про це постійно нагадувати. Тому що те, що ми маємо в храмах, ікони, зображення, образи, це не є куміри, не є ідоли. Ми не поклоняємося дереву чи фарбам. І церква сформулювала догмат про іконошанування, який говорить, що честь, яку ми віддаємо образу, переходить на перший образ. Тобто, коли ми поклоняємося перед іконою, ми поклоняємося не іконі, а тому, хто на іконі зображений. Коли ми шануємо Божу Матір чи святих, ми їх не ставимо на місце Бога. Ми їх просимо, щоб вони за нас молилися Богові. Тобто, з одного боку, наявність священних зображень не є ідолопоклонством. І священні зображення, і навіть зображення херувімів, ангелів були і в Старому Завіті. Над тим самим ковчегом Завіту, в якому були написані ці заповіді. Тобто, і це не вважалося якимось ідолопоклонством. З іншого боку, скажімо так, нам варто говорити про інше. Про те, що ми маємо розуміти, як треба поклонятися святиням. І ми самі маємо не порушувати цю заповідь, ставлячи, наприклад, ту саму ікону, чи того самого святого, чи якусь людину на місце Бога. Тобто ми маємо розуміти, що є Бог, якому ми одному маємо поклонятися, якому маємо служити, який є творець всього, що є в цьому світі. А все інше – це творіння. І творіння дійсно не може бути фактично об'єктом поклоніння чи обожнення. А в наших храмах є ікони, які дуже прикрашаються золотими прикрасами або дорогоцінними підвісками. Скажіть, чи не ображає Бога те, що ми шануємо навіть не образ, а перший образ, що ми зараз шануємо інших святих? Знаєте, я думаю, що кожна людина, яка приходить в храм, вона приходить звернутися до Бога. І ми знаємо, що в Бога є дуже багато тих, хто йому служив і служить. Це є ангели. Є церква небесна і церква земна. Коли церква земна приходить в храм, то вона тут бачить ще зображення представників церкви небесної, яку ми не бачимо. Це і ангели, які разом з нами служать Богу. Це і святі, які разом з нами моляться Богу і за нас моляться Богу. Тому, скажімо так, а що стосовно прикрас, то знаєте, якраз це свідчить про те, що ми віддаємо Богові те, що в нас є найкраще. Тобто, дивіться, наші міста прикрашені величними храмами. Ці храми не можна забрати. Їх не можна якось використовувати задля земних потреб. Це храми, присвячені Богові. В храмі ікона позолочена – це золото, яке взято з обігу, і воно стало служити Богові. Тобто, є дзвіниця Лавська, найвища будівля в Києві, да? І людина, яка її будувала, вона її присвячувала Богові, і вона, навпаки, демонструвала свою віру в Бога. І нам нагадує про те, що Господь є, коли ми йдемо вулицею, бачимо храм. Заходимо до когось в дім чи навіть в офіс, бачимо ікону. Це нам має нагадувати про те, що Господь скрізь,
І ми ніде не можемо, скажімо, від нього ані сховатися, ані немає того простору, де ми можемо жити, не виконуючи заповіді. Отже, ми зараз не створюємо собі золотих тільців, не робимо статуї з дерева Перуна чи інших богів. То чи означає це, що ми, сучасники, взагалі не порушуємо цієї заповіді? Знаєте, на жаль, дуже багато кумірів в сьогоднішньому світі, яким вклоняються, яким служать. Цей кумір і телебачення, та людина, яка з'явилася на екрані, її вже вважають майже небожителем. До неї ставляться не так, як до інших людей. І думають, що в неї якісь є можливості чи властивості не такі, як у звичайної людини. Іноді куміром стає якийсь продукт. І люди, які їм торгують, йому вклоняються, його прославляють і йому служать. Така жахливіша ситуація – це мамона і золотий тілець, якому фактично все сучасне суспільство споживання нас вчить служити грошам, служити споживанням, да, доларом. І фактично людина втрачає розум і живе тільки одним бажанням – накопичити щось, придбати щось, забезпечити себе на багато-багато років вперед, чи постійно поліпшувати своє земне існування. Тоді, фактично, це споживання стає куміром, гроші стають не засобом, а метою. Не випадково і музикантів, чи акторів називають кумірами. Тому що, фактично, людська гордість, людське марнославство – це також є порушення цієї заповіді. А людське смирення, людське служіння ближньому є якраз виконанням цієї заповіді. Тобто кожен з нас є людиною. І той, хто є політики, вони також іноді стають кумірами. І іноді, так сказати, на них покладають сподівання, як на богів. Вони мають змінити світ чи життя суспільства чи людини, а людина не думає, що насправді змінити свій світ вона має сама, змінившись всередині. І не так вже багато залежить в нашому житті від зовнішнього. Насправді все всередині нас, всі святині всередині нас. І якщо ми обладнаємо свій внутрішній світ, то і зовнішній буде покращуватися. Тому я думаю, що не треба перекладати на когось сподівання, окрім Бога. Не треба вклонятися нікому, окрім Бога. З іншого боку, треба поважати людські досягнення, наприклад. Треба поважати людські таланти. Треба на добре говорити добре, на погане говорити погане, але відрізняти фактично Бога від ідолів і кумирів. Отже, ви сказали про кумирів, але ж у нас зараз ціла індустрія працює на те, щоб цих кумирів створювати. Це і зірки спорту, і зірки шоу-бізнесу, і інтерес до них підігрівається дуже штучно всіма засобами масової інформації. А шанування цих зірок, те, щоб брати з них приклад в житті, може вважатися порушенням цієї заповіді? Якщо людина навчає доброму, то треба з неї брати приклад. І нічого поганого в тому, що є наставники і люди, які нас вчать чомусь в цьому житті, немає. Тобто навіть апостол говорить, що шануйте наставників ваших. Але ці наставники куди мають вести? Якщо ці люди ведуть до Бога, ведуть до виконання Божих заповідей, своїм власним життям доводять, що можна виконувати заповіді Божі. Своїм власним життям доводять, що є чесноти, яких можна досягти в житті. Цих людей ми шануємо, поважаємо, деяких канонізуємо навіть. Але ми їх ніколи не ставимо замість Бога. І цього не можна робити. Тобто не сподівайтесь на князів, на синів людських, говорить Давид. І я думаю, що ми маємо все ж таки розділити виховання, розділити наслідування, розділити освіту, просвіту від поклоніння, від шанування. Тобто, я думаю, що людині, яка знає Євангеліє, яка знає заповіді, яка намагається жити християнським життям, не загрожує
порушення в заповіді, якщо вона чомусь навчається у іншої людини. Але якщо людина на те місце, де в її житті має стояти Господь Бог, ставить когось іншого чи щось інше, тоді дійсно вона фактично перетворюється в ідоло служителя. Тобто і її куміри – це ті куміри, які нікуди її не приведуть. Бо той самий Давид каже, що ідоли – це справа рук людських. Уші мають і не чують, вуста мають і не говорять, очі мають і не бачать, і будуть до них подібні всі, хто їх створюють. І таке запитання тоді. Ті люди, яких нам намагаються поставити у приклад, часто, на жаль, таким прикладом не є. А де нам, сучасникам, шукати такі приклади? Я думаю, ми живемо в тому суспільстві, де дуже багато інформації, і треба її шукати і знаходити. Ці приклади є в Святому Письмі. І цим прикладом є сам Господь наш Ісус Христос. Є Його апостоли, є святі, є наші сучасники. Тобто кожного з нас оточує дуже багато добрих і хороших людей, які можуть нас багато чому навчити. Але ми маємо самі відрізняти добро від зла. Ми маємо розуміти, що є виконуванням заповіді, а що є порушуванням заповіді. І розрізняючи це, вчитися на прикладах тих, хто, скажімо так, більше нас прожив, хто має певні таланти, ми маємо на їх прикладі вчитися і на негативних прикладах також навчатися. Тому що якщо хтось не виконав заповідь чи порушив, то, можливо, не треба його засуджувати, а треба власним життям довести, що можна прожити життя таким чином, щоб не повторити цих помилок. Дякуємо, отче, за відповіді на наші запитання. На все добре. До побачення. Добрих і хороших прикладів ми бажаємо усім нашим глядачам. Дивіться нас на Першому та на порталі «Православ'я в Україні». На все добре.